промисловість Івано-Франківська, проблеми та перспективи. Представники місцевого директорського корпусу, громадські активісти та науковці обговорили перспективи виробничого розвитку. Кажуть, промислові галузі найбільш чутливі до економічної кризи. Вижити вдається лише експортерам, а також підприємствам, які мають технологічну здатність до швидкого перепрофілювання. Тож без підтримки з боку влади не обійтися. У нас, звичайно, багато є проблем, до яких ніхто, скажімо, обличчям не повертається. Це податок на землю, тому що те, що ми платимо на землю, воно відбувається на споживачах. Далі трактування нерухомості або податку на нерухомості, як трактувати адміністративні будівлі, чи як виробничі приміщення, чи як неробничі, як обраховувати. Далі нічого не змінилося в роботі фіскальних органів, вони як були планові, так і лишилися планові. Йдуть з певними завданнями на підприємства. Аби втриматися на плаву під час економічної кризи, місцеві промисловці задіяли усі наявні внутрішні ресурси. Це дозволило на деякий час стримати стрімке зростання цін на сировину і комплектуючі. Однак для повноцінного пожвавлення виробничого процесу цього недостатньо. Відтак очікують рішення міської влади щодо збереження промислового потенціалу і відтворення наявних виробничих потужностей в Івано-Франківську. Головне бажання, міська рада багато чого може зробити. Це стосується і податку на землю, і ціноутворення, і закупки продукції наших підприємств Івано-Франківщини. Такий круглий стіл відбувається не вперше. Його організатори переконані, активна позиція громадськості має спонукати до порозуміння і тісної взаємодії між бізнесом і владою. Ми сьогодні запрошували саме промислових виробничників, виробничний сектор, тому що їм, мабуть, в умовах падіння національної валюти не складніше, і в умовах падіння як такої промисловості загалом в Україні. І цей круглий стіл, як і попередні, тягне за собою працю з ними подальшу. Потім ми можемо дрібнити і вже розглядати якісь окремі сектори і думати про те, чи взагалі в якому форматі має розвиватися промисловість. За підсумками дискусії, учасники круглого столу ухвалили резолюцію. Тут власні пропозиції до міської влади щодо економічного пожвавлення в Івано-Франківську. Віра Лучин, Ігор Духович, новини на Вежі.